Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Сервіс на вищому рівні. Удобно. Вежливо. Ідеальне відношення. Дуже високий рівень обслуговування. Швидко, культурно. Приємні працівники. Персонал весь веселий, позитивний. Я за це доволен і ось так буду показувати інтерв'ю. Все швидко, все класно. Дякую вам большое, що такий сервіс є. Желаю успіхів, побільше людей. Рекомендую. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». Понад 2 роки в Сумах працює Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». За цей час до закладу звернулося понад 40 тисяч сумчан та жителів сусідніх областей. Завдяки чому центр набуває дедалі більшої популярності серед тих, хто бажає мати документ для виїзду за кордон, дивіться далі в сюжеті. У паспортному сервісі громадяни мають можливість оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон для всієї родини, отримати інформаційні та супутні послуги. Ми займаємося наданням страхових послуг при виїзді за границю, медичне страхування виїжджаючих за кордон, оформлення апостиля. Відкриття нашого центру способствувало зниженню кількості очереди на ДІС, який обслуговує город Суми. Зробити закордонний паспорт у центрі обслуговування громадян можуть не лише сумчани, а й жителі з інших районів та областей. Паспортний сервіс має надзвичайно зручне розташування у центрі міста на Покровській площі 11. В нашому паспортному сервісі працює 4 віконечка для оформлення документів, 2 віконечка для видачі документів, а також 2 місця для фотографування наших клієнтів. Всі залишаються довольні, черг у нас майже немає. Якщо у нас навіть збирається невелика кількість людей, ми намагаємося швидко, якісно їх обслуговувати. Визначивши, які послуги потрібні людині і чи є для цього необхідні папери, працівники заповнять усі необхідні документи. Упродовж усього кількох хвилин ви отримаєте будь-яку послугу з оформлення закордонного паспорта на найвищому рівні. На обслуговування граждан у нас задіяно 8 чоловік. Всі є штатними працівниками. 3 із них пройшли спеціальне обучення для роботи на обладнанні. В наші обов'язки входить фотографування і внесення даних для оформлення загранпаспортів. Для цього ми пройшли спеціалізовану підготовку для роботи на цьому обладнанні. Для зручності відвідувачів у приміщенні центру розташовані 2 платіжних термінали. Тому клієнтам не доводиться витрачати час на пошуки відділення банку. Проплати проходять дуже швидко. У нас в терміналі вбиті вже всі дані, які необхідні для оплати. Не кожен вміє працювати з терміналом. Хто-то не хоче, хто-то, може бути, по часу мало. І в основному чоловік приходить по часу, і щоб не тратить лишнє время. Я для цього допомагаю. Не дивно, що у таких умовах обслуговування зросла і кількість відвідувачів. Якщо за минулі роки в місяць оформлялось в 7-4 узлами приблизно 1600 чоловік, то на сьогодні тільки ми на паспортним сервісі оформляємо таке кількість людей. Про існування центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс» люди дізнаються з різних джерел. Знайомі порадили. Гарно, дуже швидко і зручно. Чим швидше, тим краще. Тут сказали, що тут швидко роблять і без зайвих питань. Те, що мені потрібно. Підтвердилося, все нормально, все класно. Швидко, нормально, без зайвих питань, те, що мені треба. Відвідувачі вдячні працівникам паспортного сервісу за європейське обслуговування. Швидко, з комфортом та без черг. Зайшов сьогодні, подивився, що тут є паспортний стол, узнав. Вроді понравилось. Зараз подивимося, наскільки це оформлення. Мені здається, удобно. Якщо ви зібралися у закордонну подорож, не боріться. Приходьте до центру обслуговування громадян. Вас завжди зустрінуть із посмішкою та швидко нададуть будь-яку послугу. Давно відомо, попит народжує пропозицію. Не оминула ця тенденція і ринок видачі документів. Оформити закордонний паспорт швидко, комфортно і без переплат можна просто завітавши до паспортних сервісів, які функціонують майже в усіх регіонах України.
Центри обслуговування громадян під брендом «Паспортний сервіс» – взірець європейських стандартів. У центрі працюють висококваліфіковані спеціалісти, які швидко та професійно проконсультують громадян із будь-яких паспортно-міграційних питань. При бажанні відвідувачі можуть отримати супутні послуги – оформлення договору страхування, проставити апостиль та замовити довідку про несудимість. За весь час роботи паспортні сервіси отримали лише схвальні відгуки від клієнтів. Тут швидко приймуть усі документи для оформлення закордонного паспорта. А крім того, зроблять фото на місці. У кожному приміщенні закладу стоїть термінал, де клієнти відразу сплачують усі послуги. Впечатлення положительне. Обслужували хорошо довольно. Довольно швидко все пройшло, минут 15-20. Персонал великолепно обучений, очень уютно, хорошо и главное, что по-деловому очень быстро. Я фактически потратила 10-15 минут на оформление нового загранпаспорта. Я доволен сервисом, потому что все вот обслуживание заняло, ну, наверное, минут 20 там, от силы. Вопросов не было, то все быстро, четко, сервисом доволен. На 100%. До появи паспортного сервісу в Україні не існувало таких сучасно обладнаних центрів обслуговування громадян, здатних прийняти до кількасот осіб щоденно і не утворювати при цьому величезних черг. Клієнти центру з жахом пригадують старі часи, коли вони змушені були годинами, а інколи не одну добу стояти у черзі, щоб отримати бажаний закордонний паспорт. Раніше, щоб зробити загранпаспорт, треба було місяцями, годами чекати. Були великі черги. Велика різниця з тим, коли робила перший свій паспорт. Узком старом паспортном столе, где было 30-40 человек, очереди, где негде было протолкнуться. И здесь, конечно. Еще раньше, когда я получал загранпаспорт, я стоял день. Ну, не у вас, а в Авире. Поэтому 20 минут за получение, в принципе, это немного. В паспортных столах очередя большие, а здесь нету. Паспортні сервіси здають дедалі популярнішими серед тих, кому треба оформити закордонний паспорт і зробити це швидко і без зайвого клопоту. Тому що слышав по телевидению, що тут відкривається цей центр. Ну, зайшов в Google, і ми вже тут. Новості. І діти міняли паспорта. І сказали, що дуже хороший паспортний сервіс відкритий, сервісний центр на Позняках. И я сюда подъехала с большой радостью, с большим удовольствием. Новый персонал, молодой. Наружна реклама. Ну, я уже когда знал, что вы здесь находитесь, я потом уже зашел на сайт и посмотрел суммы за оформление документов, сроки выдачи, там необходимые документы. Слушай, уточнял уже. Усі клієнти цінують свій час, тож обирають зручність та швидкість і кажуть, що за комфорт слід платити. Я, як економіст по образованию, все люблю просчитувати. Лучше я заплачу в касу офіційно деньги, прийду в течение 10-15 минут, оформлю свій паспорт і через 7 днів його получу. І не буде ніякої корупції. Процес оформлення документів для виїзду за кордон вже давно став приємним та зручним. Саме в паспортному сервісі вдалося реалізувати новітні досягнення в автоматизації цієї процедури. А громадяни, у яких ще немає закордонного паспорта, можуть звернутися до центрів обслуговування громадян у багатьох куточках України. Більше про послуги, що надають центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ» на сайті «Паспорт.org.ua», сторінках сервісу у соцмережах або за телефоном у Києві 392-0194. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра, хай щастить! Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Баумана 10. Телефону Дніпропетровського 370 01 07.